І ми розпочинаємо нашу рубрику «Кандидат», в якій розповімо вам про кожного 44 претендентів на пост президента України. Перший на черзі – екс-міністр екології та природних ресурсів України Ігор Шевченко. 31 грудня, як тільки-но розпочала свою роботу Центральна виборча комісія України, о 9:00 прибув екс-міністр екології Ігор Шевченко. На жаль, на сьогоднішній день Конституція не виконується, і я, як президент майбутній, готовий забезпечити виконання Конституції і дійсно реформувати країну. Ігор Шевченко народився 10 січня 1971 року у місті Олександрія на Кіровоградщині. У 1988 році вступив до Національного університету фізичного виховання та спорту України на факультет професійного спорту відділення легкої атлетики. Згодом продовжив навчання у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на історичному факультеті. У вересні 1992-го перевівся на юрфак. У листопаді того ж року у результаті внутрішньоуніверситетського конкурсу був зарахований до новоствореного інституту міжнародних відносин на відділення міжнародного права. У 1995 році вивчав право Європейського Союзу і права людини в Академії європейського права Європейського університету в Італії. У 1996 році переміг у конкурсі на отримання стипендії імені Едмунда Маскі програми Конгресу США «Акт на підтримку свободи» для навчання у Штатах і був прийнятий на юридичний факультет Державного університету штату Міннесота. У 1998 році успішно склав іспит і отримав диплом спеціаліста міжнародних ринків капіталу Лондонського інституту цінних паперів у Великобританії. Ігор Шевченко вивчав державне управління у двох найпрестижніших університетах світу – Єльському та Гарвардському. У 2006 році унаслідок перемоги в міжнародному конкурсі Шевченко став першим українцем, який отримав стипендію Всесвітньої програми лідерства для навчання в Єльському університеті. У 2007 році був відібраний Всесвітнім економічним форумом у Давосі з числа членів форуму молодих лідерів світу для участі в програмі «Глобальне лідерство та державне управління у 21 столітті» у Гарвардському університеті в школі державного управління імені Джона Кеннеді. Та попри чималий перелік дипломів про вищу освіту, роботу на посаді міністра екології та природних ресурсів України, з грудня 2014 по липень 15-го Ігор Шевченко найбільше запам'ятався українцям пошуком коханої. Задля цього політик навіть готовий запустити свій аналог шоу «Холостяк». Не залишився непомітним і його візит на цьогорічний економічний форум у Давосі. З нього чоловік привіз уже славнозвісні шапки. Перший, хто написав, а я також хочу таку шапку, це була моя мама. І хоч ці головні убори не висміяли хіба що ліниві журналісти, сам кандидат із ситуації викрутився. Дещо згодом розповів, що шапки привіз із-за кордону, аби продати, а виручені кошти спрямує на благодійність. Утім, не заперечує, що такі нехитрі маніпуляції пішли йому на руку. Дуже добре і приємно, що без великих грошей, взагалі без грошей, можна підвищити, стрімко підвищити впізнавальність політика. Та от наскільки підвищилась упізнаваність самого Ігоря Шевченка, ми з вами побачимо уже після 31 березня, коли оприлюднять результати голосування. Та сам політик добре розуміє, шансів на перемогу у нього небагато. Тож він робить ставку на парламентські вибори 2019 року. Новини, правда, тут.